зараз заступник міністра скаже, да, зробить заяву. Рукостискання зробити нам? Да. Тільки голосніше, будь ласка. Добре, я просто секунду, що не готовий до заяви. Так, ви готові усі? Я буду голосніше казати. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми маємо честь приймати черговий літак, який прибув з Британії. І це сталося завдяки домовленостям прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона та президента України Володимира Зеленського. Всі сили були спрямовані на те, щоб зробити так, щоб ворог розумів, що Україна, вона підтримується нашими партнерами, і цю підтримку ми відчуваємо на всіх рівнях, як на політичному, дипломатичному, а також допомога цими важливими для нас речами. Сьогодні прилетів